Вірність собі – не злочин. У Міністерстві закордонних справ України відкрилась виставка світлин дітлахів кримсько-татарських політв'язнів. Кожне фото – історія дитини, чиїх батьків російські окупанти незаконно за політично вмотивованими справами позбавили волі. Тих, хто через переслідування окупантами корінного народу залишився без батьківської опіки на півострові майже 200. Більшість з них потребує психологічної реабілітації, зазначають в МЗС. За словами заступниці міністра закордонних справ України Еміне Джепар, міністерство прагне, аби про страх та політичні переслідування в окупованому Криму знав весь світ. Власне, ця виставка, яка буде передана всім нашим посольствам сьогодні по всьому світові, теж покликана розповісти історії батьків через їх дітей. Цей рік буде особливим для кримської проблематики, тому що саме цього року ми проведемо інавгураційний саміт Кримської платформи, роботу над яким ми почали ще минулого року. Це дуже складна історія, дуже відповідальна, але це є абсолютний пріоритет.